об'єкти критичної інфраструктури працюють без змін. У нас комунальні підприємства, водопостачання, водовідведення. Активно готуємося до опалювального сезону. Щотижнево, можна сказати, і через день у нас проходять наради по підготовці до опалювального сезону. Вся Україна готується до опалювального сезону, і Сміла не виключення. Було запитання з приводу нарахувань за місця загального користування, зокрема головою ОСББ. Ну, вже детальні роз'яснення надавали на нараді з головами ОСББ. Я не буду повторюватися, в прямих ефірах надавали. На наступному тижні ми ще раз беремо голів ОСББ, відповідний заступник мій по напрямку з житлово-комунального господарства, і ще раз теплопостачальні підприємства роз'яснять відповідні нарахування за місця загального користування, за абонентську плату, те, яке турбують сміляни і деякі голів ОСББ. Далі ми продовжуємо усунення аварійної ковості. На цьому тижні у нас ми призупинили роботи, тому що відповідно не дозволяють погодні умови, але при погодних умовах будемо продовжувати цю роботу з усунення аварійної ковості. Вчора також було таке, мені розповідають, що в Facebook працює у нас машина УЯР, усунення аварійної ямковості по місту, ми задуваємо тріщини на асфальті. Люди не розуміють про це все, як вона працює. Машина ця працює по всій Європі, скажімо так, це європейські технології. І в цьому році ми вирішили по деяким вулицям нашого міста, це по Богдана Хмельницького, по Мазура, по Кармелюка, по Жовтневі, у нас цей автомобіль буде працювати, і ми будемо усувати аварійну ямковість. Це невеличкі тріщини, ями до 2-3 сантиметрів. Щоб не витрачати асфальтобетонну суміш, ми працюємо в цьому напрямку. Крім того, по водопостачальному нашому підприємству закуплено деякі обладнання, зокрема, насосні агрегати ми також будуть установлені найближчим часом. Це для економії електроенергії по нашому комунальному підприємству, тому рухаємося в цьому напрямку. Транспорт у нас працює без змін по місту. Щодо медичної і освітянської сфери, по освітній сфері хотілося б сказати, що чергові групи в деяких дошкільних навчальних закладах у нас працюють. По освітньому процесу ми дистанційно займаємося, у нас учні у всіх школах міста, тому працюємо в цьому напрямку. По медичній галузі, знову таки, з настанням осені пішла ковідна хвиля. На сьогоднішній день у нас 25 хворих в міській лікарні з ковідом, тому прошу дотримуватися правил карантину. Все ж таки він у нас не відмінений в Україні. Ми очікуємо надалі зростання ковідних хворих, ми їх лікуємо згідно процедури, всі медикаменти у нас є в наявності. На жаль, вакцинація з настанням воєнного стану, вакцини, на жаль, сьогодні відсутні. Відсутні не тільки в місті, можна сказати, по всій Черкаській області, тому вакцинація, на жаль, на сьогоднішній день не продовжується в зв'язку з відсутністю вакцин. Ми звертаємося до обласного департаменту охорони здоров'я. Я думаю, що, можливо, коли піде більша хвиля ковідних, можливо, це питання вирішиться, але на сьогоднішній день вакцин, на жаль, немає. Продовжуємо все ж таки роботу над рентгенапаратом нашим. У нас працює КТ в нашій міській лікарні. Зараз розпочали ремонт неврологічного відділення. Я думаю, що найближчим часом у нас буде оновлене неврологічне відділення в нашій міській лікарні. Чому не виїжджає швидка допомога? От люди все ж таки нарікають, що хоча б може в складних випадках, що все ж таки, коли втрачання свідомості там. Я не готовий відповісти на це питання. Ми обов'язково піднімемо це питання перед керівником швидкої допомоги. На жаль, вони не у нашій, скажімо так, юрисдикції. Це комунальне підприємство обласної ради. Я обов'язково сьогодні після прямого ефіру підніму це питання з приводу виїзду під час повітряних тривог швидкої допомоги. Я думаю, що це ми можемо уладнати і це питання буде закрите. По вулиці Уманській просять все-таки якісь обмежувачі швидкості руху поставити, бо у людей дома ходять ходором і все всередині труситься. Чи можливо це от на цій трасі? Хотів би розповісти, що дорога Н-16, зокрема вулиця Уманська, вулиця Трипільська, це підйом. На жаль, обмеження руху ми там і швидкості не можемо ніякі поставити. Звичайно, якийсь дорожній знак ми подивимося, звернемося до транспортної комісії, до представників Нацполіції. Якийсь дорожній знак ми зможемо поставити, але обмеження швидкості в вигляді лежачих поліцейських саме на цій ділянці дороги, на вулиці Уманській, на жаль, ми поставити не можемо, тому що це підйом крутий із настанням осінньо-зимового періоду.
фури повинні підніматися на підйом, і будь-які обмеження руху будуть спричиняти дорожньо-транспортні пригоди і ускладнювати рух вантажних автомобілів. На жаль, це чи на щастя, ця траса проходить через наше місто. Дійсно, вона в обслуговуванні поки що сьогодні знаходиться в нашому місті. Тому обмеження ми встановити не можемо. З приводу дорожніх знаків, подумаємо, звернемося до представників Нацполіції. Вулиця Орлова знову у критичному стані. Скажіть, чи в цьому році можливо там щось зробити? Вулиця Орлова, вулиця Віри Гордієнка, вулиця Громова – це ті вулиці, які у нас сьогодні не асфальтовані. Вони дійсно у критичному стані після дощів. Вони в кратерах всі. Після настання погоди ми обов'язково направимо туди грейдер, відпрофілюємо дану вулицю, проведемо грейдерування даних ділянок доріг. Дійсно, після дощів вони в жахливому стані, скажімо так. Ми все зробимо після того, як припиняться дощі. Ви анонсували, що в місті буде проводитись стерилізація тварин благодійною організацією. Чи триває вона? На сьогоднішній день триває стерилізація тварин. Безпритульних тварин, да, зокрема собак, песиків, да, тому вона триває. Я, на жаль, не готовий відповісти, до якого числа вона буде тривати, не пам'ятаю, але вона триває. Ви можете зв'язатися через громадську організацію або залишити заявку через наше управління житлово-комунального господарства. Ці люди сьогодні знаходяться в нашому місті і щодня проводять стерилізацію безпритульних тварин. І самі ж відловлюють, так? Самі відловлюють, самі переутримують, самі проводять стерилізацію, все самі роблять. Від міської влади ми забезпечили їм безкоштовне проживання, безкоштовне харчування. А це все проводиться на волонтерських засадах, ну, сама відлов і стерилізація на волонтерських засадах. Ще з минулого ефіру продовжується запитання про вулицю Лівінцова, та що біля Федорова. Там стоять якісь незаконно забудовані гаражі і бокси. Чому вони досі не знесені, якщо є рішення суду? І от вас питають, вулиця Лівінцова, я хочу відповісти, це історія давня, скажімо так. Люди були, людям неодноразово ми відповідали. Дійсно, там знаходяться незаконно поставлені чи побудовані бокси, гаражі. Здійснює там підприємницьку діяльність один із мешканців цієї вулиці. Ці гаражі знаходяться на земельній ділянці міської ради. Тобто вона не відведена у власність будь-кому, чи одним, чи другим, чи третім, це міської ради. Ця історія тягнеться вже років, напевно, 4, можливо, більше. Міська рада зверталася до суду з приводу того, щоб звільнити земельну ділянку, яка міської ради, це земельна ділянка. Рішення суду, дійсно, ми виграли. Третьою стороною виступали мешканці, які проживають на цьому провулку Лівінцова, вулиці Лівінцова. Ми виграли рішення суду і, відповідно, згідно нашого чинного законодавства, рішення суду направлено виконавчу службу для виконання. Виконавча служба повинна здійснити заходи з приводу того, чи прибрати, чи звільнити земельну ділянку. Міська рада самостійно і самовільно не має права звільняти земельну ділянку. Силами комунальних підприємств звільняти земельну ділянку ми також не можемо. Це повинна бути така спеціалізована організація, виконавча служба повинна наняти або укласти договір з відповідною організацією, звільнити земельну ділянку. На жаль, я не керівник виконавчої служби, ми не можемо здійснити ці роботи силами наших комунальних підприємств. Ми зверталися неодноразово в обласну виконавчу службу. Я розумію, що мешканцям цієї вулиці це питання болить, але міська рада все, що в межах закону, ми все здійснили, суд подали, суд виграли, суд задовільнили і апеляційну інстанцію, і першу інстанцію. Тому вже надалі виступає виконавча служба, це її юрисдикція, далі виконувати рішення суду. Якщо запитань немає, я хочу щиро подякувати всім смілянам за нашу волонтерську роботу, за нашу безпосередню підтримку Збройним силам України. Ми продовжуємо здійснювати благодійні акції, ми продовжуємо здійснювати волонтерську роботу. І хочу подякувати всім освітянам міста. Ми на минулому тижні здійснили таку акцію по, скажімо так, по збору урожаю помідорів, огірків. Ми закатали для наших Збройних сил і законсервували огірки і помідори. Ми, я думаю, продовжимо далі акцію по тушонки будемо працювати. Ми надаємо посильну допомогу нашим Збройним силам України. Сьогодні в нас є декілька звернень по тому, щоб надати Збройним силам України, зокрема, квадрокоптери. Ми в цьому напрямку працюємо. Зараз працюємо з волонтерськими організаціями Німеччини. Я думаю, що найближчим часом ми купимо ці квадрокоптери, передамо нашим Збройним силам України. Ми допомагаємо тим, чим можемо. Я хотів би подякувати кожному смілянину, який долучається до цієї волонтерської роботи. Ми, звичайно, дякуємо Збройним силам України, які сьогодні показують
показують активну участь на східно-південних напрямках. Ми сьогодні контрнаступаємо, ми сьогодні б'ємо орків, тому дякую Збройним силам України традиційно. Все буде Україна і слава Україні!